Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 6 грудня, вівторок. Це підсумки дня в Маріуполі. Ми говоримо про важливі речі. Вчора, на жаль, через перебої, проблеми з інтернетом не змогла записати це відео, тому сьогодні торкнусь трошки і вчорашньої теми, і сьогоднішніх. День ЗСУ – головне свято, я вважаю, головне свято нашої країни, бо і ніколи це свято не мало такого значення, як зараз, на жаль, не мало. Я думаю, якщо б ми цінували наші Збройні Сили так, як то воно того вартує, то ми б не мали зараз стільки болю, стільки горя і стільки проблем. Але останні 30 років незалежності України, все, що стосувалося української армії, воно характеризувалося таким префіксом «недо». Недолюблена, недофінансована, недоцінена і немотивована як результат всього цього недо. Сподіваюсь, що все це в минулому назавжди і що тепер і назавжди на майбутнє Збройні Сили України будуть найголовнішим суб'єктом в Україні, який потребує уваги, поваги і фінансування. Я хочу сьогодні сказати дякую, дякую, дякую за те, що ми можемо працювати, за те, що я можу тут розповідати щось в тилу, за те, що я можу мріяти і маю надію на майбутнє. Дякую тим, хто зараз боронить нашу країну, і дякую, особливе дяка тим, хто пішов із життя, гречно віддав його за нашу з вами свободу. Ну, а в Маріуполі без змін ситуація, вона вже не гранична, вона вже є гуманітарна катастрофа, вчергове. Влітку ми казали, що ця катастрофа пов'язана з відсутністю якісної води, непрацюючої каналізації та поширенням інфекцій. Зараз ця катастрофа насунулась разом з морозами. В Маріуполі в багатьох квартирах стовпчики термометрів опустилися до позначки 0 градусів, а в деяких і нижче нуля. В деяких квартирах замерзають вода в унітазах і в кранах. І там, де окупанти спромоглися надати опалення, теж не набагато краща ситуація, бо вони надали теплоносіїв, системи не пресовані, не підготовлені. І вони течуть масово, майже в кожному будинку, після того, як опалення подали, через один день або скоріше, його знову відмикають, припиняють подачу теплоносія через аварії. Люди вичерпують коричневу брудну воду з поверхів, з квартир, з під'їздів, з будинків, тому що воно все тече. І навіть окупанти просто не спромоглися вирішити проблему будь-яким чином. Досі, в грудні, вони розповідають про маневрений фонд, який тільки буде підготовлений, коли тільки будуть переселені люди, які досі живуть в підвалах багатоповерхівок. Вони, окупанти, навіть з програмою забезпечення обігрівачами не змогли справитися, бо, як ми дізналися вчора, ці обігрівачі роздавалися, закуповувалися не за рахунок державної влади окупаційної, а за рахунок волонтерів, бізнес-спонсорів. І коли у цих бізнес-спонсорів закінчилися ресурси, тобто гроші, закінчилися ці обігрівачі, то з'ясувалося, що біля 20 тисяч заявок на обігрівачі так і не вдалося задовільнити. Навіть це. Не кажучи вже про те, що багато хто з тих, хто отримав обігрівач, не може їм користатися, бо електромережі не витримують і горять. Я не знаю, скільки людей переживе цю зиму, але сподіваюся, що люди зможуть рятуватися, тікаючи від Маріуполя, який потерпає, переживає справжнє лихо третє. З 24 лютого спочатку бомбардування, потім спека і екологічна катастрофа, антисанітарія, тепер холод, вбивство холодом. Ну і трошки торкнусь теми, як все це, от при всьому цьому люди, які залишаються в Маріуполі,
піддаються на російську пропаганду. Бо з одного боку вони бачать на власні очі, що їхнє життя було порушене 24 лютого саме російською владою, рішенням диктатора Путіна, який оголосив відверто, публічно про те, що він розпочинає військову спецоперацію і вводить свої війська на територію суверенної держави Україна. Вони бачать, що літаки російські літають і скидають бомби. Вони сидять, переховуються від тих бомб в підвалах, але при цьому певна частина людей продовжує вірити в те, що це Росія, не Росія, а Україна, українська армія вбиває їх місто, що це саме українська армія зруйнувала Маріуполь. Логіки в цьому нема. Не намагайтеся її шукати, бо будь-яка логіка, вона сипеться перед віруванням, як Святого Христа, в Росію. Якщо людина вірить в Російську Федерацію, любить її, якщо вона вважає цю країну частиною самого себе, то вона ніколи не зможе зізнатися самому собі, те, що відбулося насправді. Навіть якщо розумом вона все це розуміє. Як сказала мені одна жіночка, яка зараз мешкає в Маріуполі, люди в місті вірять не в правду, а в те, в що хочуть вірити. Правда їм не потрібна, бо з цією правдою неможливо жити далі там, знаходячись всередині цього міста. Ми детально дослідили, що відбувається в головах людей, попитали різних людей, які залишаються в місті, які поїхали з міста, які спілкувалися з українськими військовими під час оборони Маріуполя, і що вони думають про це зараз, коли вже поїхали, знаходяться за тисячі кілометрів від окупованого міста, і готові вам розповісти, як створювалася російська пропаганда, як створювався міф про Азов, і як саме сталося так, що головні захисники нашого міста, які боронили його до останньої каплі крові, стали з головними звинувачуваними з боку Росії і звинувачуваними, що найприскобніше, з боку певної частини самих українців, самих громадян, мешканців Маріуполя. Про все це прочитайте, будь ласка, цей матеріал на нашому сайті. Посилання я залишу в описі до цього відео. На цьому все. Сподіваюся, що завтра будуть більш позитивні новини. Прощаюся.